Відповідно до протоколів номер 18 та 19 регіональної комісії ТЕБ та НС вирішено. З метою вжиття необхідних додаткових заходів для відведення загрози та забезпечення безпеки і здоров'я громадян та запобігання поширенню на території України коронавірусної хвороби COVID-19 з урахуванням відповідних положень законодавства України запровадити додаткові обмежувальні протиепідемічні заходи, зокрема щодо пересування та перебування громадян в громадських місцях у період із 13 години 18 квітня до 6 години 21 квітня. Тимчасово у цей період заборонити на території Сміли проведення за участі громадян релігійних заходів, богослужінь, молебнів, релігійних обрядів, церемоній тощо у культових будівлях, на власних та прилеглих територіях. Допускається лише проведення священнослужителями релігійних заходів, богослужінь, молебнів, релігійних обрядів, церемоній тощо у культових будівлях без присутності громадян за умови дотримання відповідних санітарних та протиепідемічних заходів.